Тепер коротенько розглянемо основні видозміни листка, які також потрібні рослині для пристосування до умов навколишнього середовища. Перша видозміна – колючки. Ви вже знаєте, що існують колючки пагонового походження, коли вся колючка – це модифікований пагін. Такі колючки ми розглянули минулої лекції. Вони наявні в глоду. Існують і колючки листкового походження. Функція та сама – захист від надмірного випаровування і захист від поїдання іншими тваринами. Колючки листкового походження наявні в кактусів, молочаїв і барбарисів. Друга видозміна – вусики. Ви вже також ознайомилися із вусиками пагонового походження. Однак є і вусики листкового походження. Вони виконують також опорну функцію. Вусики листкового походження наявні в гороху, чини, гарбуза та вики. Завдяки вусикам рослини прикріплюються до опори. Третя видозміна – водозапасаючі листки. Це м'ясисті, значно потовщені листки, у яких запасається вода. Такі листки наявні в алоє. Ось так виглядає водозапасаючий листок, якщо його розламати. Четверта видозміна – покривні луски. Ми вже згадували їх минулої лекції. На бульбах, кореневищі, цибулинах, бруньках наявні луски. Це видозмінені листки, які зазвичай виконують захисну функцію. Ось захисні луски-бруньки. Остання видозміна досить цікава. В комахоїдних рослин листки перетворюються на ловильні апарати. Наприклад, у венереної мухоловки, з якою ви вже знайомі, листок утворює пастку із чутливими волосками. Якщо комаха сідає у листочок та подразнює волосок, пастка закривається, а рослина вечеряє. З росичкою трошки по-іншому. На її листках багато тоненьких волосків, вкритих липким секретом. Комахи прилипають до волосків. Листок повністю згортається, і тут вже й росичка починає вечерю. Комахи слугують для таких рослин джерелом азотистих сполук. Отже, ви вже знаєте, що листки можуть виконувати не тільки свої основні функції – фотосинтез, газообмін і транспірацію, а й багато інших. Зокрема, калючки кактусів та покривні луски бруньок виконують функцію захисту. Вусики гороху закріплюють рослину на опорі. М'ясисті листки алоє є цілим сховищем води, а росичка та венерна мухоловка – це справжні мисливці завдяки своїм ловильним апаратам. Ось і липкі волоски росички. Ну а тепер на вас чекає перевірочне запитання.